Януся, якби не ця депресія, я б усипала братам перцю. На експрес-побаченні знайомишся з новою людиною щосекунди. Запускай! Пристебніться! Не віриться, що я... Радий знайомству. Радий бачити. Мого дядька піцерія. О, пахне кексами. Ти ми любимо. Тут є листя, я згрібаю. А я на маракаса граю. Класні штани. На, дарую. Повіки знайомися з людьми. Не ділись ось, та ні ти щось ти. Уже секунду знаєш ти, може ти щось правити. На експрес-побаченні. Люблю пацюків. А мене випав. Я люблю танцювати. А я люблю з лука стріляти. Я люблю фараонів грати. Я низький, ношу підбори. Мене переслідує півень. Так, переслідую. Повіки знайомися з людьми. Не ділись останні ми щось. Може секунду знаєш ти, може ти щось справити. Я експрес побачені. Зі мною нудно, а з Томом ні. Набив банджо мамі на руці. Вам не видно, а це перука. Це серпетки. Обійми. Я трохи скудла. Люблю коліщатка. Гадай, що в кишені. Я Том. Я Фіт. Я Сем. Я Рекс. Я Фіт. Я Фіт.